Усіх вітаємо в темі дня. Чорні жуки заполонили будинки у селі Жердя Чемеровецького району. Як цьому зарадити і чого можна чекати від інших комах? Про це поговоримо у темі дня, але вже за декілька хвилин. А зараз пропоную сюжет. Мої колеги із бюро новин учора поспілкувалися із селянами і також бачили жужелець по хатах. Давайте подивимось і ми. У селовий за ніч я назбирав. Бачите, відрій? Це за ніч. Кімната 3 на 4, де я сплю. Скільки я їх набив. Що вбив, що піймав і кидаю відро, бо то, що якщо вони без води, то вони починають злітати. Надія Примак, яка живе у селі Жердя, каже, чорні жуки у селі з'явилися місяць тому. Крім того, що вони називаються жужелиця і що треба травити діхлофосом і механічним способом їх душити, більше нам ніхто нічим не поміг. Ще можна розкласти борну кислоту з цукром, у нас кругом вона розкладена. Жуки лізуть по хаті, залазять на кровать, всі тюлі, все в жуках, падають дітям маленьким на голови, в роти, в уха. Спати немає. Боремося ми місяць вже. Комахи кусають і тварин, і людей, розповідає жителька села Альона Гурська. І от дитину за вушку кусило, 9 місяців дівчинці. І дитина плакала дуже сильно. І душимо рукавицю, беремо, душимо жуки, душимо, кидаємо, вони оживають, що ці нові жуки підповзають. Ти їх їдять, ну не знаю, що це вже робити. Особливо активні комахи вночі, каже 92-річна Надія Пасяк, яка живе в цьому ж селі. Я відколи живу, я таких жуків ще не бачила. Дуже багато. І такі шпарки так тікають, що страхи. Я в час ночі до півтретої толочу їх на площадці, бо вони всі до стіни йдуть і до хати. Вони нікого ще не з'їли, але я дуже боюся. Впаду в коси, витягай. Ну, прямо, ну не можеш. У нас така підозра, що вони з кукурудзі. Там ми ходили вночі туди. Жуки появляються, як тільки темніє. Годин 11, пів 11 появляються і до пів п'ятого ранку. Ми все робимо, що вдома можемо, а вони лізуть далі. Вулиця, де проживають ці люди, межує з полем. Тільки на нашій вулиці більше ніде такого нема. Ще в нас підозра те, що появилися ці жуки в тих оселях, які примикають до поля. У місцевому агропідприємстві кажуть, шкідники потрапили на подвір'я не з поля. Ми займаємося сільськогосподарськими культурами, зокрема от кукурудзою, де облітав літак і вносить трихограму. Ми боремося з шкідниками біологічним методом, так що тут пов'язано з жуками, нічого немає. Може воно скоріше всього зв'язане з тим, що така волога погода і висока температура, може це з цим зв'язано, але не з нашим виробництвом. Аби дослідити, що це за комахи, зразки жуків сільський голова передав до обласного управління Держпродспоживслужби. На дослідження нам передали жужелицю, таку, яка в нас не така, як заселяє посіви сільськогосподарські культури, як зернова жужелиця, це торун. Це жужелиця волосиста. Чому вона заселила господарство, не знаємо. Можливо, таке міркування є, що личинки, яким живиться жужелиця, знищилися під дією, можливо, хімічних обробок. І вона такий свій якийсь обмежений спосіб життя повела на домогосподарство. Таких випадків в нас ніколи не було. І щоб сказати, як правильно її врегулювати в домогосподарствах, ну нема таких в нас напрацювань. Ми працюємо наживо, тож можете долучитися до розмови або телефоном, або пишіть коментарі під прямою трансляцією у Фейсбук. А поки знайомтесь із нашими експертами. Це начальник відділу прогнозування, фітосанітарної діагностики та аналізу ризиків Головного управління Держпродспоживслужби Лариса Гула і головний спеціаліст відділу обласного управління лісового та мисливського господарства Євгеній Клок. Добрий вечір. Добрий вечір. Пані Ларисо, ви досліджували тих жердівських жуків. Із ваших коментарів у сюжеті ми почули, що спричинити міграцію жужелиць до осель
Могло те, що їм забракло личинок, як поживи у їхньому природному середовищі. Але я так розумію, це одна з версій, так? Є інші? Я хочу сказати, що дуже прикро, що сталося отаке. Воно багато не вивчено. Ми спостереження ведемо за шкідником із його родини. Це жужелицею зерновою, яка хлібною, яка заселяє посіль зернових культур. Хочу сказати, що чисельність, значить, фітофага в області невеликий. За обстеженнями чисельність туруна хлібного сягає десь 47% заселення посівів, що складає на квадратний метр десь 0,8-1,2 екземпляри. В даному випадку жужелиця волосиста, значить, в природі вона свій спосіб життя веде в ґрунті, починаючи з личинки і закінчується таким жуком, шкодить із цієї родини, так як личинка, так і жук. Чому, значить, заселили посів оселі домогосподарств? Ну, трудно сказати. Це треба починати ще з осіннього періоду 17-го року. Тому що, значить, шкідник, як правило, в осінній період входить в зиму личинкою. Можливо, умови для виживання личинки в зимовий період, і він так і був сприятливий. Личинка, значить, вижила, бо тому що жужелиця в нас увійшла у весняний період, і її чисельність була за зиму зовсім невеликою загибелю, десь 2-3%. Так само і цей шкідник, можливо, просто спостереження ми не ведемо за ним. Він в малій дуже чисельності в ґрунтовому комплексі. В основному ми ведемо спостереження за жужелицею хлібною. Що ще хочу сказати? Значить, в період літа у нас був такий перепад різкий тепла і вологи, і холоду. Значить, весняний період, коли пройшло перетворення личинкової стадії в жука, можливо, ця чисельність збереглася високою після зими. У весняний період жук вів такий прихований спосіб життя, тому що в нас весняний період, ви всі знаєте, що в нас така була жара, як розпочалось літо. А в літні, в таку пору, є такі, значить, дослідження, що жук, якщо 36% температури в нас повітря, він навіть може і загинути. Значить, він вів прихований спосіб життя, він, значить, був у літній діапаузі, а коли от розпочалися такі в нас дощі, більше вологи, він свою, значить, повів міграцію. Ну, можливо, він і був біля оцих господарств, десь було прихований спосіб життя вів. Ну, це треба все дослідити. Пане Євгенію, ви спеціалізуєтесь на лісових шкідниках. А ваша версія яка? Як жужелиці, чому вони перемістилися в осель? Ну, взагалі-то я хотів би сказати, що от ми дивились сюжет, і люди так занепокоєні якісь виявляють. Сам по собі цей жук, він ніякої небезпеки для життя, здоров'я людей не становить, він не є переносчик. От люди кажуть, що кусаються? Ну, вкусити він може, знаєте, так і щіпалка така побутова, вона теж може вкусити, і комари кусаються, але ж ніхто а ж не… А інфекції вони якісь можуть вони переносити? Ну, такого, наприклад, в науковій літературі ніколи я не зустрічав, щоб жужелиці переносили якусь інфекцію. Тобто це практично виключено. От вони якось становлять таку от незручність, от якесь занепокоєння людей. Ну вони, я ще раз повторюю, що небезпеки ні для здоров'я, ні для життя людей, тим більше вони не становлять. Просто така тимчасова незручність. От і все. Ну але у вас є якась версія, чому вони могли мігрувати? Можливо, якщо це жук, який він ніби як свою таку приховану фазу, спосіб життя веде в землі, і зараз ви дивіться, які дощі йдуть. Він може рятується просто від надлишкової вологи і шукає більш сухі місця. Можливо, такі просто пояснення таке. Зрозуміло. Пані Ларисо, а скажіть, чи буде можливість із часом, от можливо, шляхом певних досліджень, встановити, звідки ж таки ті жуки прийшли, тому що є одна версія, що з полів у людей, аграрії кажуть, що не з полів, щоб дійсно встановити, звідки вони прийшли, для того, щоб попередити в подальшому, щоб такого не... Я от хочу сказати, що дуже ми часто зустрічаємося з аграріями, часто їм наголошуємо,
що обов'язково проводити спостереження ґрунтове, це в осінній період, це методом розкопок. Оце саме перше, що можна встановити, є на полях даний шкідник чи його немає. Це проведення розкопок на полях до посіву культури, який запланував господар. І тоді можна відслідкувати, якщо це ґрунтовий шкідник, можна за чисельністю личинок, за чисельністю жуків і маго, тому що він в зиму заходить як і личинкою, так само і таким самим жуком. Відслідкувати чисельність, тоді можна щось сказати. Зараз, що можна сказати, ми не знаємо, яка чисельність його була на цьому кукурудзяному полі. Це шкідник зернового… А ці розкопки зараз можна робити? От в осінній період з 15 по 30 вересня, як правило, шкідники зосереджені на полях, ми проводимо розкопки, так що я всіх прошу, якщо є змога, запросити нашого спеціаліста, в кожному районі є наш спеціаліст, провести ґрунтові обстеження, де буде виявлено чисельність на квадратний метр шкідника. Ви можете по цієї чисельності спрогнозувати собі потребу у засобах захисту рослин, щоб не повторилося таке. Шкідник, можливо, і там і був. Він є в городах. Навіть є такі дослідження науковців, що йому подобається личинка колорадського жука. Він є ентомофагом. Тобто він може бути навіть корисним? Так. Він є ентомофагом, його не треба знищувати. Його не треба врегулювати пестицидами. Так як ми не можемо зрекомендувати нічого населенню, тому що він перемістився в садиби, де проживають люди. З вашого дозволу додав, що при застосуванні інсектицидів для знищення цього жука люди можуть нанести собі набагато більшу шкоду. Просто цей жук, він появився тиждень якийсь, та він пропаде. Тому наче люди відчувають дискомфорт і планують жителі Жерді вдаватися до знищення жуків, продезінфікувавши хати. Про це повідомив виконувач обов'язків старости села Жерді Володимир Дюк. Давайте послухаємо, що вони вирішили. Голова звернувся в приватні структури по Хмельницькій області, які займаються уніштуженням жуків і дезінфекцією приміщень. Знайшли ми таку фірму, яка займається санітарною обробіткою приміщень і уніштуженням насікомих. І вони запевнили нас, що приїдуть в понеділок, в другій половині дня, і з населенням скоректують дії, які вони будуть проводити по дезактивації цих всіх даних жуків. От як вважаєте, такі заходи допоможуть чи можуть з'явитися нові жужелиці? Я так вважаю, що, розумієте, як ми в такий час живемо, що є попит, є пропозиція. Люди скаржаться, кажуть, заберіть цих жуків, щось з ними зробіть. Фірма запропонує свої послуги. Просто що це ж інсектицид, він, як правило, має досить високий клас токсичності, він небезпечний для людини. Люди собі шкоди більше нанесуть, застосовуючи ці хімікати, чим просто, як вони механічним способом від цих жуків там будуть позбавлятися. Так само, як від комарів, ми ж не… Просто ставлять антимоскітні сітки на вікна, або їх там якось механічним способом позбуваються цих комах. Так само ці жуки, вони загрози не становлять якоїсь небезпеки для здоров'я життя. Просто незручність така. Можна так само, самий простий такий засіб, як проти тарганів, знаєте, як солодка водичка, там замішується зборною кислотою. Самий такий безпечний метод, який ніякої шкоди він і небезпеки не становить. Якщо якісь, от як кажуть жінки… Це спосіб просто відлякують? Ні, вони просто наїдаються, вони будуть гинути. Просто зборна кислота, вона не така малотоксична. Так, вона малотоксична, там від неї ніякої не може бути якихось таких наслідків. Пані Ларисо, що ви вважаєте? Я теж думаю, що вони скоро покинуть оселі, тому що їхній спосіб життя – це ґрунтовий комплекс, їм це перебування в садибах, їм теж неприємно, вони мають знайти своє харчування, яке вони до цього харчувалися, а в садибах, можливо, що вони там, крихти знайдуть хліба, якісь крупи, якісь павучки, більше в хаті нічого немає такого. А цей жучок там він день-другий не поїв, та він і в нього закінчується життєвий цикл, скажімо так. Він помирає. А скажіть, а чи відомі якісь інші випадки нашестя комах в оселі, можливо, чи з полів, чи з лісів? Щось не пригадуючи. Можливо, попередні роки щось подібне було?
Я теж такого не знаю, що заполонили оселю шкідники. Я не знаю такого. А коли от дещо абстрагуватися від того дискомфорту, який ці жучки створюють для людей, от у природі від них все ж таки більше користі чи шкоди? От саме від жужелиць? Ну, жужелиці є, за виключенням окремих видів, як от колега казала, там оця жужелиця Турун, яка пошкоджує зернові культури, а основна маса цього виду, скажімо так, роду, верніше, жуків, вона корисна. Це ентомофаги, які знищують масово шкідників. Одна жужелиця, вони різних розмірів. Є досить великі лісові жужелиці, вони такі десь солідних розмірів. І такий жук, він, ведучи нічний спосіб життя, він за ніч знищує шкідників десь сукупною вагою, яка перевищує в декілька разів його власну масу. Це корисний жук, ентомофаг. І те, пані Лариса зауважила, що дуже актуально, що навіть личинки колорадського жука можуть знищити. Ну, я не знаю, як у нас на Хмельниччині, але взагалі-то значить, є таке твердження, що личинки колорадського жука вони знищують. Я теж приєднуюсь до колеги і хочу сказати, що це цінний ентомофаг. Зрозуміло, що він зайняв ареал домогосподарств. Це неприємне явище. Ну, він це скоро покине їх і, значить, прийде в свій ареал, займе територію. Ми, скільки його проводимо обстеження ґрунтові, ми просто такої чисельності, навіть при розкопках, не знаходили. Угу. Якщо, жужелиця хлібна, яку ми моніторимо і постійно моніторимо, займає при розкопках якийсь, наприклад, 10%, то цей один. Його небагато. Це якийсь спалах пройшов отакий в цьому році. Я думаю, що це зв'язано з погодніми умовами. До речі, я буквально дві хвилиночки. От такий жучок, всі знають, сонечко або божа коробка. Його він дуже масово буває так, що розмножується. В нього лічинка дуже така прожорлива, вона поїдає попелицю або тлю, теж дуже багато вона її знищує. І вони, коли теж так само розмножуються, попадають, якщо на тіло ця сонечко, вона так само кусається. Ну, так, вона теж хижак, хоч не скажеш, ніжно називається сонечко. Але ми до нього привикли. Щипне там трошки, проблем немає ніяких. Ну там рукою скинув, і все. Хмельницький терраріуміст Руслан Юшкевич тримає у себе рідкісних комах, а взагалі і в природі любить спостерігати за ними. Він відзначає міграцію з південних областей в нашу рідкісних раніше екземплярів. Давайте послухаємо. Згадати, наприклад, ще років 5-7, можливо, 10 років назад не кожна людина могла бачити богомола звичайного. Зараз це абсолютно нормальне явище. В нас у місті, там в районі дендропарку їх багато буває на кінець літа, потім на проспект Миру. Де ближче до полів, там таких комах зараз дуже багато, і вже люди навіть не дивуються. Так само вже були випадки, коли навіть до нашої області потрапляв той же самий тарантул. Це крупний вид павуків наших, вони не є смертельно отруйними, але становлять певну небезпеку, тому що доволі агресивний павук, любить людей, захищаючись, покусати. То були випадки, коли траплялися вони вже нас. Хоча зазвичай цей павук живе ближче до степових таких біотопів, і його частіше можна було зустріти, наприклад, там Херсон, Миколаїв, той же самий Крим. Значне підвищення температури середньодобової, середньорічної, плюс велика кількість опадів якраз дозволяє тваринам зараз розширювати свої володіння, назвемо так. Але це сезонне явище, за кілька років воно може змінитися і це повернеться назад, як вже до своїх звичних меж. Скажіть, будь ласка, чи відзначали ви міграцію нетипових для нашого краю комах до наших лісів і полів? Напевно, що ні. Даже не. Я хочу сказати, що це зажужились колись в 70-ті роки. Дуже розповсюджений був вид такий красотіл пахучий, така жужелиця. Дуже красива. Вона на сьогоднішній день в червоній книзі, її вже і забули, як вона виглядає. От, а до речі, про червонокнижних видів, жук-олень такий, ви знаєте, з великими рогами такими. Він же червонокнижний вид, але якщо він десь там попаде, вкусить, то приємно не буде, звичайно, але його вбивати не можна, тому що він красивий і рідкісний жук. Я хочу сказати, що наші спеціалісти ведуть спостереження в області за близько десь 196 екземплярами, шкідливими організмами. Сюди входять десь 80 екземплярів шкідників.
Ми завжди проводимо кожного року моніторинг оцих найголовніших шкідників на посівах сільськогосподарських культур, багаторічних настав і овочевих культур. Всі шкідники, нового щось ми такого не побачили. Всі шкідники, які, ну, можливо, спад в одному є шкідником, в другому, значить, ріст шкодочинності. Щось таке нове до нас ще поки, не, слава Богу, не зайшло. І маємо коментар у Фейсбук. Пані Ольга пише, ще тарантулів нам не бракувало. А я біля квітів на клумбі кілька разів бачила щось схоже на колібрі і водночас метелика. Раніше такого не бачила. Не знаєте, що це? Це напевно, до вас? Це метелики-бражники такі є. Угу. Род бражники, вони так само, як колібрі, пташки такі, що вони зависають над квіткою і п'ють в польоті нектар. Так само цей бражник, він дуже швидко крильцями, значить, тріпоче і... У нього довгий хаботок, тобто він не сідає на квітку, а в зависшому такому стані він п'є нектар. Це дуже така теж метелик. Є, наприклад, сиренєвий бражник, дуже, у нього така велика гусениця, десь до 10 сантиметрів, десь 8 сантиметрів товщиною, як в палець, така велика зелена гусениця. Це такі вони безобідні метелики. Ясно. Ми більше сьогодні говоримо про те, що жужелиці не дуже шкідливі, а все ж таки, давайте ще от лишається кілька хвилин про шкідливих. Які в нашому регіоні найбільш небезпечні шкідники для лісів і для полів? Прошу, пане Євгенію. Ну, я так коротко, в двох словах. У нас зараз це така, по суті, як ми стали учасником такого глобального процесу потепління. От останні роки, 15-16, дуже така аномальна була спека, посушливі роки, дуже сильно впав в рівень ґрунтових вод. Ми знаємо, що в Дністер на 7 метрів впав рівень води. От. І внаслідок цього, ніби як життєві такі сили деревних порід, вони дещо знизились. От. Внаслідок падіння рівня ґрунтових вод і дерева ослабли. А внаслідок так само того, що дуже тепла погода, то це дуже сприятливі такі погодні умови для розвитку комах. Вони, як правило, всі комахи люблять теплу таку погоду. І того у нас є такий феномен короїдне всихання сосни. Воно не тільки це в нас, воно відбувається і в європейській частині. І в наших сусідів білорусів теж серйозні дуже з цим проблеми. Тобто масове заселення соснових лісів комплексом короїдів. Це і короїд типограф, шестизубий короїд, і саме і основний це верхівковий короїд. Він така маленький такий жучок, але він дуже там, ну, масово розмножується, там на одному дереві може бути до 5000 жучків цих маленьких. І вони починають свою роботу з крони. Якщо дерево це було б здорове і досить йому було б вологі, то за рахунок тиску смоли воно заливає цю жучка смолою, і він не має змоги розвиватися. Так як воно вже підсушене, дерево ослаблене, то і короїда цього дуже багато, велика дуже кількість, то вони долають цей бар'єр спротиву дерева і його починають з верхівки, його починають пошкоджувати. От потім в ці місця пошкодження проникають уже грибкові захворювання, і деревина починає просто гнити, починаючи з верхівки, і гине. Зрозуміло, в лісах найнебезпечніший короїд, а в полях? Хочу сказати, що за багаторічними спостереженнями, значить, наші посівні саме більше щодо шкідників роблять такі, значить, недобрі явища в посівах. Це мишоподібні гризуни, це такі в нас є, значить, він у нас різновид, звичайна полівка, хатна полівка, лісова полівка, яка, значить, шкодочинність має на наших посівах. Далі совка, підгризаюча, листогризуча совка. Тому, значить, наші спеціалісти при ґрунтових розкопках, при, значить, обстеженнях щодо обстежень на полях виявляють шкодочинність. Хочу сказати, що мишоподібні гризуни вже років десь 3, ми, значить, по спостереженню бачимо спад шкідника. Це зв'язано з погодніми умовами. В зимовий період часто в нас вже 3 роки, значить, бурхливе танення вод снігових, де проходить заливання нір. Тому чисельність шкідника дуже гине. Це для нас явище, для агровиробників це дуже добре, бо тому що... А те, що стосується комах шкідників, вони теж гинуть через те, що танення активне? Якщо, значить, місце зимівлі, десь підстілка, такого нема бурхливого там танення вод, щоб вони, можливо, там 10 якихось процентів, 8-10 йде загибелі.
Далі підгризає часовка, яка, значить, за період теж спостережень в цьому році, навіть вона от під дією суми ефективних температур, раніше з'явилася, на 2 неділі раніше. Але період літа для нього, для совки був не так сприятливий, було сухо. Але ми не знаємо, як поведе себе друге покоління, тому що в період вегетації в нас є шкідник, має 2 покоління. Якщо, значить, він теж дуже вразливий для озимих культур, тому що озимі культури входять в зиму, якщо є пошкодження, теж, значить, бачимо дуже збиткові явища у рослинах. Зрозуміло. Все, наш час ефіру добігає кінця. Я дякую вам, що взяли в ньому участь. Шановні глядачі, ми сьогодні говорили про жужелиць, які заполонили будинки у Жерді Чемервецького району. Заодно поговорили і про інших шкідників. Всім дякую за увагу. Чекатимемо вас завтра вже з іншою темою дня, але у цій же порі.